Направду, медитація – це одна з таких технік, яка мене привела в йогу. Тобто я завжди сміюся з того, що я в йогу попав з, так би, з задніх дверей. Бо більшість людей спочатку приходять на заняття з йоги, потім починають нею цікавитись і зрештою якось доходять до практик медитації. І загалом я вже займаюся йогою активно 10 років, десь 9-10 років. І з них 4 роки викладаю, і викладаю так, тобто викладаю на міжнародних курсах з сертифікації викладачів, веду окремо власні курси, виступаю на фестивалях, відкривав Захід Фест, роковий фестиваль цього року йогою в Україні, у Львові, ну тут поряд зі Львовом. І насправді медитація для мене це, з одної сторони, дуже улюблена мною тема, з іншої сторони, для мене дуже болісна тема. І я тішуся, що дедалі більше людей до неї хочуть долучитися і з якими я можу поділитися тою інформацією, про яку ми будемо сьогодні говорити. Отже, в нас сьогодні план такий. Ми трошки поговоримо про карго-культ. Це якраз те, що моє наболіла маленька тема стосовно практики медитації. Розберемося з тим, що воно таке, з чим її їдять. Та? І розберемо таку хорошу базу, хороше підґрунтя до того, щоб почати займатися практикою безпосередньо типу, від сьогоднішнього дня. І також у вас буде невеличке домашнє завдання. Тобто домашнє завдання – це два варіанти практики, яку ви можете почати робити. Тобто, знову ж таки, вдалий ґрунтовний старт. Безпосередньо на лекції моїм завданням не буде навчити вас вже прямо за сьогодні медитувати ідеально, та, як просвітлені монахи там в Тибеті. Моєю задачкою буде розкласти в вашій голові по поличках інформацію про цю практику і трошки позамітати, позабирати те зайве, що нам навіяв кінематограф, якась фантастична література і так далі. Хтось чув взагалі про те, що є таке карго-ефект? Круто, тому що для мене це сталося так приємною несподіванкою. Карго-ефект – це такий момент, він активно почав з'являтися після Другої світової війни. Що відбувалося? Американські військові багато літали над різними островами, де живуть аборигени. І аборигени ні поняття не розуміли, ну, типу, ні про американців, ні про якісь технології, про те, що відбувається в світі. Вони бачили, що приїхали якісь нові люди, в них були якісь нові штуки, і їм з літака боги скидали провізію, їжу, ще якісь там подарунки, дари. І ці аборигени, бачачи тільки зовнішню оболонку процесу, не розуміючи його внутрішнього середовища, вони почали створювати різні об'єкти з тирси і соломи, які нагадували об'єкти військового періоду Другої світової війни. Писати собі на грудях USA червоною глиною, робити якісь окуляри, щоб бути максимально схожими в надії на те, що боги змилостивиться. І таким чином вони теж отримують якісь дари з неба. Тобто, що відбулося? Люди не розуміли внутрішнього наповнення, але бачили зовнішній об'єкт. І намагались через повтор зовнішнього отримати те, що відбувалося всередині. Направду, на превеликий мій жаль, з медитацією зараз відбувається приблизно те саме. Тобто, якщо ми запитаємо будь-кого пересічного, що таке медитація, людина скаже, це от коли отак сидять в гарній позі з прямою спиною, з закритими очима. Окей, і що? Ну, а далі починається повний ліс. А якщо цій людині розповісти, що про динамічні медитації Ошо, або четвертий шлях Гурджієва, або про кундаліні-йогу, де взагалі немає місця в цій статичній позиції, то ми розуміємо, що все повністю руйнується. І на цій почві, через те, що у людей немає розуміння того, що ж має насправді відбуватись всередині, є величезна кількість спекулятивної роботи. Тобто дуже багато людей говорять, що вони приносять якісь неймовірні нові техніки, розповідають людям за великі гроші якісь штуки, де вони роблять повну дурню і нісенітницю, і при цьому люди вважають, що вони якби долучилися до чогось великого, а насправді це не приносить жодної користі. Тому перше,
Про що ми поговоримо? Це про те, в що ми віримо. Ну, це такий якби збірка найбільших стереотипів, зібраних мною за 11 курсів з медитації, які я чув від різних людей, і от поки розповідаю подібні лекції. І я розповім вам, чому оце все не так. Також, якщо у вас будуть якісь думки стосовно, ну, якихось тут немає, ви також, як завжди, та по формату піднімаємо руку, і я вам буду на них відповідати. Отже, перша ідея – це те, що медитація – це зупинка свідомості. Або зупинка потоку думок, або зупинка ще чогось. Та? От. Насправді в цьому стереотипі, в цьому міфі є майже наукове підґрунтя. Це питання до перекладу йога-сутри. Тобто йога-сутру Патанджалі – це такий один з таких фундаментальних текстів по йозі. Його коли перекладали в російському варіанті, було якраз йога – це зупинка свідомості, і була зірочка зі зноскою на 3 сторінки про те, що мається на увазі під словом «свідомість» в даному випадку. От. А в англійському варіанті було питання, переклад як «fluctuation of mind», тобто коливання розуму. Та. Загалом проблема перекладу з санскриту в тому, що в них величезна кількість слів, які неможливо перекласти дослівно якось на будь-яку сучасну мову. Тобто, якщо ми візьмемо, от, я думаю, ви чули таку ідею, що в чукч в них є багато слів, які пов'язані з кольором білий і сніг. Тому що вони живуть в цьому середовищі, і вони дуже добре розбираються в градації білого кольору. От у індусів є 16 термінів, які говорять про різні складові психіки. А в нас є тільки розум, та? Ну, або там, в російській ум і разум. Та? І вони все одно, типу, вони, по суті, є синонімами, вони не мають якоїсь різниці, якоїсь диференціації. Тому я зараз не буду дуже сильно заглиблюватися в санскрит, в різні ці слова і терміни. На даний момент просто повірте мені щиро, що це не так. Окей? От, якщо це буде потрібно, в нас залишиться час в кінці, я про це розповім більше. Знову ж таки, просто посидіти з закритими очима. Направду, для багатьох людей це типу практика релаксації, практика розслаблення. Та? Просто розслабитись, покиснути в ванні, вони це прирівнюють до медитації. І, в принципі, загалом слово медитація, воно зараз є маркетинговим. Тобто, якщо ми продаємо там майстер-класи з ліпки з глини, вони коштують умовно там 100 гривень, якщо медитативна ліпка з глини, то вони коштують 300. Та? І, ну, направду, я зустрічався з дуже багатьма там медитативною вишивкою, ще чимось. У мене завжди тіпається око тиждень після якихось таких повідомлень. Чому це не може називатись практикою медитації? Просто з точки зору на здоровий глузд. Це не робить нас кращими. Та? Тобто, уявіть собі, ну, зараз ми можемо займатися різною дурнею, насправді. Ну, тобто, в нас є там супермаркет під боком, в нас є над головою хороший дах, ми маємо роботу, там, родину і так далі. Уявіть собі, 4 тисячі років тому ви живете в джунглях. У вас немає абсолютно нічого. Ну, тобто, кожен день у вас є якась боротьба за виживання. Навіть якщо у вас є якась умовна первообщинний стрій, та, якась цивілізація, все одно вона є досить скрутною за нашими мірками. І ви такі, я буду регулярно просто отак сидіти і нічого не робити. Ну, тобто, це не просто не прийде в голову людині в такій ситуації. Ще одна складова – це поспівати мантри під гітару. І насправді це величезна кількість людей, які цим займаються. Я не можу сказати, що це погано. Тобто, давайте так, якщо я кажу, що це не медитація, це не означає, що це зло. Та? Але що відбувається? По суті, збирається певний колектив приємних вам людей, з якими вам комфортно спілкуватись. Ви сідаєте і співаєте якийсь час. І виходячи з простору, ви відчуваєте ну, спільність цих людей, ви відчуваєте комфорт, вам стає легше, ви відчуваєте, що ви не одні. Це хороша річ. Але ви можете співати як мантри, так і, не знаю, поїхати на бардівський фестиваль і отримати той самий результат. Тобто, як практика приведення себе в норму, це ок. Але це не те, що мало би називатись практикою медитації.
Є ідея стосовно того, що медитація схожа на стан сну або на транс. Одна з таких, знову ж таки, концепцій. І в подальшому я вам розповім безпосередньо, що ж таке воно медитація, та? Але трансовий стан – це стан, в якому людина повністю не дає собі, повністю себе не контролює. Та? Тобто він пов'язується напряму з практиками гіпнотерапії, де у людини звужується свідомість. Якщо ми говоримо про практику медитації, ми навпаки намагаємося її розширити. Тобто це, по ідеї, слова антоніми, але коли їх вживають поряд, чомусь у нас не виникає якогось когнитивного дисонансу. Ми, ну так, я в трансовому стані медитую. От. Далі є ще ідея про те, що медитація – це розчинення. Розчинення в космосі, в свідомості, в богах, ще десь. І насправді через це дуже багато людей бояться займатися медитацією. Ну, типу, я почну медитувати і розчинюсь. Ну, і що буде, і як станеться, і як далі жити, та, потім. І з цим, знову ж таки, є пов'язана проблема в перекладі. Тобто, першопочатково виникла саме вона. У індусів є такий приклад, що коли людина медитує, вона стає схожою на сіль, яка потрапляє у воду. І європейці подумали, прикинули таке, окей, сіль попала в воду, вона перестала існувати, вона розчинилась. От. Але індуси мали на увазі те, що сіль розфарбовує воду, тобто вода стає соленою. Тобто наш розум, попадаючи в медитацію, він почне пропускати через себе весь світ і забарвлювати собою цей світ. Тобто, грубо кажучи, ми робимо проекцію себе на весь цей світ, ми починаємо його аналізувати. Тому не бійтеся, що ви розчинетесь, перестанете існувати, перетворитесь на овоч. Такого так само не відбувається під час практики медитації. Там все мало би бути по логіці і конструктивно. Далі є ціла ідея, така група ідей, про те, без чого медитація неможлива. Це теж величезна кількість таких концепцій, яка зазвичай забороняє людям займатися медитаціями. І от через них вони такі, я не можу це робити, тому що. От, наприклад, я не можу займатися медитацією, бо в мене немає повного лотосу, або з повного лотосу медитація неможлива. Напевно, когось розчарую, але для європейського типу скелету, в принципі, сидіти в лотосі 20 хвилин – це не дуже здорово. І якщо у вас немає грандіозної розтяжки, вам не пощастило з генетикою, це буде для вас неможливо більшість вашого життя. Знову ж таки, от, як власний приклад, я йогою займаюся вже десь 10-й рік. З них 4 роки я займаюся мінімум кожного дня. І я досі не сижу в лотосі 20 хвилин. Я можу розігрітись, заплести, зробити якісь фоточки для інстаграму або зробити якусь практику, там кілька асан, але це некомфортно і не варто силувати себе. Тобто, якщо ми говоримо про практику медитації, це медитативна, це ментальна практика, розумова діяльність там важлива. Тому так, те, як наскільки заплетені ноги, воно не сильно вирішує. Є дійсно дуже складні практики, в яких ми сідаємо в лотос і ще й додатково стискаємо ноги, таким чином перетискаємо сідалічний нерв і знеструмлюємо якби половину власного тіла. І технічно вважалося, що тоді ми більше енергії маємо на розумову діяльність, тому що ми не опрацьовуємо величезну кількість інформації від ніг. Але ну, це типу дуже-дуже далеко, це якийсь типу ну, неймовірно високий рівень практики, і не факт, що він взагалі нам зараз потрібен. І це точно ну, не супер здорово. Тобто нам потрібно все це враховувати, тому через якісь такі перспективні речі, типу, що я ніколи не піднімлю 500 кілограм або не перепливу через океан, я не буду займатися плаванням, та, ну, не прикольно так думати. Що медитація неможлива без практики хатха-йоги. Також така є тенденція про таке думати. І тут я насправді можу сказати, що це, напевно, найменш хибна думка з усіх перелічених, тому що хатха-йога і практика медитації, вони якби є взаємодоповнюючими. І вам буде дійсно простіше займатися практикою медитації, якщо ви займаєтесь йогою. Але це не означає, що якщо ви нею ніколи не займались і не плануєте нею займатися, що вам неможливо отримувати якихось позитивних переваг.
від того, що ви будете займатися тими практиками. Ну і також є велика кількість питань щодо аскетизму, до того, що треба йти в монастир, їхати в якийсь ашрам, або обов'язково потрібно поїхати в Індію, жити там серед монахів, що без цього це неможливо. Як там без гуру, без посвяти в якусь традицію. Знову ж таки, 4 тисячі років тому це було актуально. Якщо ви хочете навчитися гончарству, ви йдете до людини, яка вміє гончарити. Якщо ви хочете стати ковалем, ви йдете до коваля. І ви не можете зайти в Ютуб, подивитися 20 туторіалів, порівняти різних людей. У вас, в принципі, навіть немає можливості піти в сусіднє село подивитися, як там гончарять. Тому в такому контексті, дійсно, це логічно навчатися в людини, яка вже це робить. Але на даний момент в нас є настільки величезна кількість доступної нам інформації, що, скоріше, питання в тому, наскільки ми можемо бути посидючими і наскільки ми готові вкладати свій час в те, щоб розібратися в цій темі і дійсно почати щось робити. І остання така когорта різних цих ідей стосовно того, що медитація – це практика для обраних. Наприклад, люди, які вірять в реінкарнацію, вони кажуть, що треба прожити мільйон життів, перш ніж взагалі перший раз сісти медитувати, а до того треба 50 років ще чимось займатися, і потім 20 років постити, і їсти тільки листя, яке впало з дерев. Направду, це без стьобу зараз. Я реально зустрічав якісь отакі ідеї. Знову ж таки, як з плаванням. Дійсно, якогось піку, чемпіон з плавання один в рік, але якщо ми говоримо про вміння, про навик працювати, про навик плавати, то він доступний кожній людині, яка носить голову на плечах. Щоб отримати перші результати, потрібні роки. Це теж один з таких ідей, на що мені взагалі починати, якщо я це ніколи не побачу результатів. І тут, направду, воно дуже так двояко. Ви до нас, друзі? Чи ви просто зайшли, отак попали? Просто зайшла. Окей, раптом що-то присідайте до нас. Насправді, якщо ви починаєте практику медитації, але підходите до неї ґрунтовно і займаєтесь нею регулярно, кожного дня, то за тиждень ви побачите різницю між собою до і після. Звісно, через місяць ви скажете, за тиждень то взагалі нічого, ніяких результатів не було. От за місяць тут вже є прям кардинальна різниця. Через рік ви скажете, місяць то взагалі було, там нічого не помінялось. От зараз, тобто ви будете постійно прогресувати. Це знову ж таки, якщо ми візьмемо спорт або біг. Тобто це закономірна річ. Ви тренуєтесь, ви отримуєте навик, і ви стаєте в цьому навику кращим. Сьогодні ви почали бігати умовно зранку, пробігли одне коло, язик на плечі, такий передобмороковий стан, і пішли додому. Через тиждень, я вже можу пробігти 3 кола, це вже втричі більше, ніж було. А через місяць вже можу бігти якийсь півмарафон, якщо прям серйозно запрягтися задачею. Тобто тут все те саме. Насправді, дуже рекомендую звертатися і ставитись до практик медитації, як до походу в тренажерний зал. Якщо ви сприймаєте це не як щось суперрелігійно містичне, а просто я треную певний навик, мені для цього потрібні відповідні техніки, і я маю регулювати результат і бачити цей результат, то все буде добре. І це, напевно, чи не найголовніша думка за сьогоднішню лекцію. Ще одна прикра річ, з якою я дуже часто стикаюся, і яка, направду, зараз є чи не найбільш актуальною за весь час, це те, що наркотики нібито покращують прогрес і пришвидшують прогрес в практиці духовного пізнання. Моя особиста думка стосовно цього, що це перекладання відповідальності. Тобто, якщо людині важко щось робити і доводиться докладати зусиль, вона шукає якийсь халявний спосіб або когось, хто зробить це за неї. Але є речі, які ми можемо придбати, але ми не можемо, ми не можемо заплатити людині, щоб вона накачала за нас прес. Навіть якщо вона нас буде гойдати туди-сюди, вона скоріше накачає руки, ніж ми накачаємо прес.
Та не працює так, давайте так. Просто повірте, знову ж таки, що воно не працює і немає змісту псувати собі здоров'я, якщо ми навіть візьмемо з такої точки зору, що ми намагаємось розвивати і тренувати нашу нервову систему і наш мозок, а наркотичні речовини, вони здебільшого руйнують нашу нервову систему і наш мозок. Тобто, відповідно, вони роблять діаметрально протилежні речі і так не працює. Ну і є ідея про те, що медитація має приводити до якихось суперздібностей, типу левітувати, отримати безсмертя, перейти на праноїдство, харчуватися виключно там, як воїн дракона з панди кунг-фу, та одною росинкою і так далі. Тут я скажу так, я не знаю просто людей, які до цього рівня би дійшли. Я не кажу, що цього нема, і, ну, напевно, ці всі якісь світові легенди, вони мали якісь підґрунтя, але поки що я собі складно можу уявити, як розуміння, як тренування мозку може відмінити закон гравітації, або якісь такі базові фізичні процеси. Хоча єдиний момент, я дійсно бачу фотографію людини, діда в Індії, праноїда, який сидів просто в позі лотоса, і в нього ніг фактично не було. Тобто просто були кістки, на яких була натягнута шкіра. Тобто його організм якимось чином дуже плавно навчився під'їдати власні ноги, які йому були не потрібні для існування, бо він просто сидів. От. І при цьому відбулася атрофія повна цих ніг. Тобто технічно та якийсь період часу, значно більше, ніж 8 днів без їжі, людина, якщо вона тренована, вона може прожити. Питання в тому, навіщо? Та нащо так жити? Окей. Давайте так, можливо, у вас є питання, заперечення або власні концепції, ідеї. Хоча я сподіваюся, що якщо ви прийшли, то у вас є бажання навпаки навчитися і немає заперечень з того, що це не потрібно. Все тут зрозуміло, немає когнитивного дисонансу, їдемо далі. Окей. Цікаво, що таке медитація? Окей, так. Тоді ми якраз прийшли до того, що воно таке. Тому що, направду, якщо ми візьмемо саме слово медитація, воно взагалі латинського походження. І дуже дивно звучить, коли ми називаємо східну практику західним словом. У індусів в текстах є, насправді, досить багато різних слів, які даються до різних технік, але загальним словом, принаймні, яке мені найбільше імпонує і до якого я схиляюсь, це слово садхана. Тут, знову ж таки, немає якогось адекватного перекладу одним словом, щоб це пояснити, але якщо це його прям максимально ємко розжувати, це довготривале докладання зусиль заради досягнення конкретної мети. І з цього визначення в нас виникає найбільш така продуктивна річ, яка вам дозволить в подальшому, без моєї участі, будь-яку практику диференціювати. Можна її адекватно називати медитацією чи ні. Перше, що в нас має відбутися, якщо ми займаємося медитацією, це мета або ціль. На що я це роблю? Погодьтеся, якщо ми знову ж таки та, втечемо на хвильку від медитації в якісь побутові речі, якщо ми хочемо навчитися грати на скрипці, ми не підемо в тренажерний зал, ну, бо, в принципі, і там руки ж працюють якось. Та? Ну, це нелогічно, і ми це розуміємо. Якщо ми хочемо отримати якийсь навик, ну, скажімо, стояти трошки та на руках, ми не будемо грати на барабанах. Тут відбувається все те саме. Спочатку нам потрібно зрозуміти, що конкретно ми хочемо отримати, який має бути результат. Тільки розуміючи наші побажання, нашу мету, ми починаємо думати, а що ж нам потрібно робити для того, щоб цю мету досягти. І тоді, коли в нас вже є і мета, і є практика, ми починаємо докладати зусилля для того, щоб цю мету досягти. Я гадаю, що більшість з вас мають освіту, і ви вибирали для себе вуз. Ви знали, що для того, щоб вам отримати цю освіту, спочатку потрібно здати іспит, та, якби вступний екзамен.
Ви його проходили. Тобто ви спочатку до нього готувалися, ви дізнались про це. І готувалися не до всіх предметів у школі, та? Готувалися до якоїсь певної кількості предметів, які вам потрібні для вступу. Потім ви кожен раз здавали сесію знову і знову і знову і знову, аж доки не закрили диплом і не отримали диплом про завершену освіту. Це і була, по суті, садхана, як процес, та? Просто довготривалий, який вам врешті дав сідху, досягнення. Тобто ви отримали диплом, цей диплом вас засвідчує те, що ви дійсно пройшли цей шлях і маєте певні навички, певні знання, певні можливості. І відповідно в санскриті є садх як докладання зусиль і сідх як досягнення. Чи є до цього питання? Чи тут так само все-таки? Сідхами, здається, називають людей, так? Є ціла культура. Та, сідхи, але... Ну, це пов'язано? Чи ні? Я би сказав, що це просто окрема народність. Тобто є люди, скажімо так, є духовні святі, сідхи. От вони, це люди, які робили певну практику, і вони досягли певного сану. Ну, як в нас, умовно, священник, та, або якоїсь такої градації. Але також є цілий народ, просто... От як в нас, не знаю, є Закарпатці, отак в Індії є сікхи. От, в них є своя традиція, в них є своя релігія, сікхізм. От, і, але вони не мають безпосереднього зв'язку до того, про що ми говоримо зараз. Ще є питання? Окей. Питання, наскільки глобально має бути ціль, до якої треба докласти зусилля? Все дуже класно, ми зараз про це будемо говорити. У нас тут все, все логічно. Що ми можемо тренувати? Та? Все, все, все по-людськи. Значить, базова річ, про яку ми будемо якраз сьогодні говорити в плані практики, це тренувати концентрацію. Концентрацію уваги. Концентрація нам потрібна, в принципі, для будь-чого. Тобто, якщо ви хочете прочитати книжку, вам потрібно мати якийсь певний рівень концентрації, щоб ви не забували, що було на початку сторінки, коли ви дочитали до кінця. Або якщо вам потрібно вирішити якусь задачку. Будь-що, то вам потребує концентрації. І наступні, подальші, більш складні практики, вони, в принципі, базуються тільки на тому, наскільки ваша концентрація є потужною, наскільки ви довго і наскільки якісно ви можете докладати зусиль. Найпростіші, як на мене, знову ж таки, практики, тобто, по суті, вони, це не є градація, та, це не є якби щаблі руху, це є просто доступні техніки, але, знову ж таки, з досвіду того, що я викладаю вже досить давно, можу сказати, що якісь техніки даються легше, якісь техніки даються важче. Практики пам'ятування або практики згадування, які називаються смарана, в них є насправді дуже багато, близько 16, знову ж таки, різних слів, тобто смріті, саті, анусмріті, анусаті, в різних діалектах. Воно звучить по-різному, але корінь смир, як пам'ять, він всюди залишається. Ці техніки розвивають нашу пам'ять. Тобто в нас, по суті, в голові, якщо дуже спростити, є короткотривала пам'ять, яка є свідомою, яку ми розуміємо, і в якій вкладено все те, що нам потрібно для життя тут і зараз. І є довготривала пам'ять. Це такий супернаворочений відеорегістратор, який нічого не забуває. І практикуючи ці техніки, ми налагоджуємо зв'язок між короткотривалою і довготривалою пам'яті. Більше того, якщо ми це робимо довго і регулярно, наприклад, як варіант техніки, ми згадуємо весь свій день. Тобто ми ввечері сідаємо в таку медитативну позицію, як ми прямо знаємо, так гарно, от, і намагаємось максимально дотошно пригадати весь свій день. Зазвичай хвилини за три ми згадаємо все, що, якби нам здавалося, відбулося. І це ще не буде практикою медитації, бо ми не доклали зусиль. Але потім ми намагаємось згадати більше, деталізованіше, яскравіше. Згадати це не просто списком або набором картинок, а пригадати запахи, смаки, власні емоції, якісь деталі, якісь кадри, які ми йшли по вулиці. Тобто згадати це як повноцінний такий 5D-фільм. І ми це робимо один день, наступний день ми його знову прожили, знову згадуємо, потім знову прожили, знову згадуємо. Відповідно, в якийсь момент наш мозок скаже собі, блін, якщо мені це все одно доведеться згадувати,
то, напевно, мені простіше бути тут і зараз запам'ятовувати все, що відбувається довкола мене, а не бути там в минулому чи в майбутньому в якійсь фрустрації. Відповідно, ми будемо більш зосередженими на собі. І це от, типу, така прям супербуддистська тема. Окрім того, насправді після того, як люди починають робити оцю практику, дуже багато людей звільняється або розходиться. Насправді, це така трохи, можливо, лякаюча статистика, але чому це відбувається? Тому що колись, ну, наприклад, ніхто не влаштовується автоматично на погану роботу. Типу, жахлива робота, точно буду там працювати. Та? Ми переростаємо роботу, та? Можемо перерости людину і так далі. Але колись ми для себе прийняли рішення, що ця робота нам підходить. І в подальшому ми її не переглядаємо. Це наше рішення. Але якщо ми починаємо згадувати кожен день, весь свій день, в тому числі 8-годинний робочий день на роботі, яка нам вже не потрібна, не подобається, не приносить нам задоволення. І це кожен день. І починаються такі питання, а можна я не буду згадувати роботу? Можна я буду згадувати все інше? От. Або там, я не буду згадувати щось погане. Людині стається нестерпною. От. І здебільшого людина, якщо вона не змінює роботу, то вона кидає практику медитації. Якщо вона не кидає практику медитації, вона приймає ту ідею, що окей, ну, мені некомфортно, значить я змушений перелаштовувати своє життя так, щоб робити його кращим для себе. І по суті це питання великої оптимізації. Якщо людина каже, що в неї немає часу ні на що, вона починає робити цю практику, і вона розуміє, що вона 4 години в день сидить в Телеграмі, та, або ще в якійсь там. Тобто вона знаходить, де цей час втрачається, і звідки його можна перенести туди, де він буде потрібний. Якщо ви помітили, от з того всього, про що я сказав, немає жодної ідеї про те, що ви розчинитеся в пелюстках, вам буде дуже добре і дуже легко. Ну, типу, це реально робота, це не про відпочинок, не про відновлення, але при цьому ми отримуємо додатковий ресурс. Тобто, знову ж таки, так, якщо ми візьмемо якісь фізичні тренування, якщо ми там, займаємось бігом, з кожним днем ми зможемо бігти або швидше, або далі, в залежності від типу тренування. Так і тут. Ми спочатку маємо, можливо, там, концентрацію там, 3 секунди, умовно. І потім наші думки кудись летять. Через місяць нас це там, 5 хвилин. І нам потрібно себе знову і знову повертати. Через рік це там, 20 хвилин. Тобто загалом в нетренованої людини поріг концентрації – це до 3 годин в день. Якщо людина зосереджена більше 3 годин в день, в неї починає шипіти кітілочок і йти пара з вух. Тобто ну, це реально це не здорово. І люди через це емоційно вигорають. Тобто ну, їм потрібен реальний час для того, щоб людина могла навчитися концентруватися довше. І вона має дійсно докладати до цього зусилля. Просто ми якось звикли для того, що, ну, наприклад, якщо людина вантажник, ми розуміємо, що їй потрібно мати там габарити, якусь фізичну силу для того, щоб виконувати цю роботу і ну, там, не надірвати спину. Але якщо ми говоримо про розумову роботу, в нас немає якоїсь концепції того, що дійсно людині варто практикуватися, тренувати свою нервову систему, робити її сильнішою, міцнішою для того, щоб вона могла легше переварювати всі ці речі. І, направду, зараз це, ну, як-не-як, дуже актуально. Звісно, в момент, коли ми вже в стресі, нам важко почати медитувати, якби ми ще додаємо стресу. Але якщо ми займалися, ну, я по собі скажу, якби я не займався практикою медитації весь час до, я не знаю, що би зі мною відбувалося от в цих всіх перипетіях, в цих всіх подіях, які відбуваються зараз. А так, я пройшов, мені здається, досить комфортно, наскільки це може бути загалом комфортно. Другий тип практики – це осяяння або самадхі, тобто досягнення самадхі. Може, воно ще деколи називається сам'яма, як комплекс з 3 процесів. Можу дуже довго про нього розповідати, але розповім на прикладі, знову ж таки, відірваної від концепції історії, просто щоб у вас не накладалися якісь речі, знаєте, такі як стереотипного мислення. Знаєте такого дядька, як Архімед? Так. От, про нього є дуже класна легенда, що був такий сіракузький цар Гієрон II, який був начебто і царем, але з іншої сторони був дуже скнарою. Він замовив собі корону з чистого золота,
дав це золото ювеліру, але потім він подумав, що ювелір, напевно, захоче його якось ошукати і розбавити сріблом це золото і втюхати йому частину золота собі вкрасти. От, він покликав Архімеда, який на той час був класним математиком, і сказав йому, слухай, доведи, що от, ошукав він мене чи не ошукав. І дав Архімеду дуже класну мотивацію. От королі, вони в цьому були мастаки. Він сказав, що йому відтне голову, якщо Архімед не вирішить цю задачу. Відповідно, як ви розумієте, дуже замотивований Архімед, він прям дійсно прагнув вирішити цю задачу. Він був достатньо добре зосереджений на вирішенні цієї задачі. Днями, ночами він там думав, можливо, не спав, але в якийсь момент йому довелося все одно займатися побутовими речами. Типу їсти, там, піти в магазин на продуктами, умовний якийсь магазин, піти назбирати та продукти, помитися. І, зокрема, коли він залізав у ванну, він побачив, що його тіло витискає воду. Вода почала переливатись. І він голяка вискочив і побіг в свою лабораторію з криком «Евріка!». Що відбулося, якщо ми це узагальнимо? Спочатку він мав агресивну концентрацію, свідомо. Тобто він був зафіксований на тому, що йому потрібно вирішити задачку. Після цього ця концентрація перейшла в пасивний стан. В комп'ютері є фоновий режим. Тобто все, що ми не бачимо, але воно, ці процеси обчислення відбуваються. І в момент, коли його мозок отримав потрібну йому інформацію, тобто я думаю, що Архімед до цього приймав ванну, чесне слово, я маю таку думку. От. Але коли він заліз в ванну і побачив, що вода вирине, тільки в цей момент в нього склалось. Тобто в нього був оцей фоновий процес, в голові. І коли воно склалося, він зрозумів. Тому самадхі використовується тільки в йозі як слово і в математиці. І в математиці слово самадханам перекладається як відповідь. І його пишуть досі, як є задачка, потім дано, потім там якісь. Потім самадханам там 32 землікопа, умовно. От. А Евріка це знайшов. Тобто, по суті, це навіть тотожні слова за змістом. І через цю практику ми можемо отримувати, по суті, необмежену кількість знань, причому ці знання не будуть обтяжуючими нас. Тобто у індусів є концепція того, що якщо ми не пропустили знання через себе, а, наприклад, ми його просто прочитали, або хтось авторитетний там про щось сказав, баба Ванга нам сказала, що буде біда, якщо там свистіти в приміщенні, грошей не буде. І ми просто в це віримо сліпо, це нас обмежує, це нам не дає можливості робити якусь певну дію, більше того, ми сваримо оточуючих за цю дію. От. При цьому ми не розуміємо причинно-наслідкового зв'язку. Натомість, якщо ми розуміємо цей зв'язок, якщо ми його пропускаємо через себе, то в нас складається більш, це нас не обмежує, а розширює. Ми можемо ці знання потім докладати до чогось і розвивати їх. Погоджуєтеся зі мною? Тут поки що все логічно, все окей, бо я бачу, чи підвисаєте вже так трохи, чи таки, о Господи, нашому прийшли сюди. Ні? Все норм? Окей. Окей. І третій тип практики – це практики проживання. Можна сказати, бування або буття. По суті, вони нам дозволяють отримати новий досвід або переформатувати старий досвід, який в нас є. Вони даються людям, з мого досвіду, найважче, тому що вони є досить неприємними з точки зору психологічної. Тобто, нам потрібно щось з себе дістати, подивитися, прийняти те, що воно не працює, і після цього це якось перебудувати. Як такий приклад, щоб зараз дуже довго не зупинятися на цій темі, практика, яку я насправді дуже рекомендую робити людям, особливо в тих, в кого погані стосунки з батьками, але якщо і стосунки хороші, це все одно теж дуже класна практика. Єдиний момент для того, щоб її зробити прям дійсно якісно, нам потрібен досить високий рівень концентрації і прекрасна уява. Тобто уява – це теж як навик, який нам потрібно відтренувати. Отже, суть техніки в тому, щоб уявити процес поховання своїх батьків. Максимально щиро, максимально яскраво відчути вагу труни на плечі, відчути, як ми їх кладемо в землю, як відбувається процес закопування. І це дійсно прожити.
Річ в тому, що дуже багато людей можуть роками не спілкуватися з батьками, а в момент, коли от настає такий період в реальному житті, вони потім падають на землю і кажуть, куди ж я стільки всього мав зробити. Коли ми якби свідомо намагаємось не вірити в смерть, робити її якось дуже далекою, непотрібною, такою, яка ніколи не настане. Та? Ну, тобто вона десь довкола нас є, але ну, типу, ми здорові, молоді, адекватні, все з нами буде добре. Проте, коли ми маємо оце переживання, ми можемо дуже чітко зрозуміти, що все кінцеве, і ми можемо пробачити своїм батькам дуже багато речей. Ніхто не є досконалим. І знову ж таки, питання пріоритетів у спілкуванні, у якихось можливостях побачитися з людьми і так далі, воно теж вносить свою градацію в нашу психіку. Окей? Така трохи ну, важка тема, але нічого не поробиш. Направду, в цій же ж техніці ми можемо працювати з панічними атаками. Тобто, знову ж таки, якщо людина може себе зібрати, вона може відловити момент, на якому вона отримає цей досвід негативний, і з ним працювати ментально. Як приклад, я веду багато різних курсів, зокрема, веду курси з дихальної гімнастики йогів, з пранаями. І в мене була одна з практик, там промивання ніздрів солоною водою, для того, щоб прочистити дихальні шляхи. І в одної дівчинки на курсі ставалися регулярно панічні атаки. От вода потрапляє в ніс, тобто вона в себе в ванні. Вода тепленька, в неї в руці, вона її сама собі наливає в ніс, і от в наступний момент вона вже там лежить в треморі, в істериці. Після цього ми, якби, тобто я для неї цей курс призупинив, ми почали займатися цими техніками з медитації. І вона пригадала, що коли їй було там 2-3 роки, вона ж буркнулася в воду в морі. Ну, тобто батьки там десь засмагали, вона бавилася, вона її чи хвиля збила, чи щось таке, і витягнули її вже без свідомості. Тобто вона ну прям конкретно тонула в морі. Відповідно, єдиний досвід в цього організму, та, людського, який, що вода солона вноситься, я зараз вмру. І коли вона в свідомому стані, будучи дорослою, заливає собі водичку в ніс, її мозку абсолютно все одно на все, що відбувається довкола, в неї є єдиний досвід, доступний для неї, це те, що я вже помираю прямо зараз. Тому цими техніками ми можемо створити, не настільки радикально, та? Типу не ламаючи свою психіку, бо якщо б вона знову і знову заливала воду в ніс і її би там тримали, то вона б з часом зрозуміла, що все окей. Але ну, типу, це досить такий ну, клін-кліном, не завжди це можливо. Та? От. Але якщо ми можемо ментально, розумово створювати для себе настільки яскраві картини альтернативного досвіду, що цей досвід стане для нас доступним. Тобто наш мозок, він не розрізняє класну уяву, хороший фільм та і реальність. Я думаю, багато хто знає, якщо на ніч подивитися якісь там хорори, то потім вночі будеш дьоргатися. Та, тому що ми начебто і розуміємо, що це все там уява, та, і це кінематограф, але осадочок в нас лишається. Та, і ми все одно потім якийсь час через це переживаємо. Отже, отаке то. Тобто, насправді, в нас є всього 4 степені, 4 типи практик, 4 можливості, які ми можемо в собі розвивати. Базово – це концентрація уваги. Чим вона буде кращою, тим легше нам дадуться наступні практики. Це практика згадування або тренування пам'яті, практика осяяння або практика розуміння, отримування нової інформації і практика переживання, зміна патернів, моделей поведінки, якихось поглядів на своє життя і так далі. Питання? Зауваження? Так? Зараз, секунду. Окей, вам подарували слово. Дякую. Може, я трохи випала, але про самадхі. Ви доводили, як приклад практики в самаранню зі згадуванням дня і в Бахаванні ви теж навели приклад, типу зрозуміло, які можна зараз взяти і повторити. Угу. А в самадхі або я послухала, або його не було, ви казали про Архімеда. Архімеда, так. Ну, нам як голови навряд чи хто буде відповідати.
розпинати. І яка, типу, для ось алгоритм дій кожного з нас та може бути практика у цьому осяяння? Окей. Окей, я її розповів, але розповів так, щоб вона була видно зрозуміла лише мені. Спочатку нам потрібно зробити агресивну концентрацію. Тобто ми маємо зафіксувати свій розум на якійсь певній ідеї і утримувати її достатньо довго. Якщо ми будемо тривалі в цьому, то в якийсь момент ця концентрація вона буде залишатися з нами і протягом дня. І рано чи пізно результат нам прийде. Тобто ми, умовно кажучи, ми робимо от практику цієї агресивної концентрації 20 хвилин на день, кожен день. Ми хочемо вирішити якусь задачу. Наприклад, зрозуміти, чому листя на кімнатних рослинах просто стає коричневим і падає, а на рослинах на вулиці вона змінює колір, прям цілою градацією. Та? Чому так? І ми кожен день на цьому активно концентруємось. Потім в якийсь момент нам прилітає десь інформація про різну довжину сонячних хвилі, що біле світло насправді воно розбивається на спектр. І ми можемо зловити, що ага, хвиля червона, вона є довшою і видно під якимось кутом листю зручніше. Тобто воно ще живе, але воно змінює пігмент для того, щоб краще ловити червоний колір. Натомість листю в кімнаті йому достатньо світла, в принципі, завжди, воно просто відмерло, впало, виросло нове. І в нас відбувається побух в голові. Тобто ми зрозуміли, окей, воно в нас якось склалося в якусь конструкцію. От ця конструкція може бути правильною, може бути неправильною. Можливо, ви потім отримаєте якісь додаткові знання, і це вас якось покращить, ще якби ще розширить. Але в будь-якому випадку ви отримали відповідь на своє питання. І вам немає змісту продовжувати робити цю практику, ви саме цьому, задаючи собі те саме питання. Окей, я відповів? Гуд. Ну, такі питання, я на російській. Будь ласка. Всі знають, що все уходить в корінні дійства, так? Формірується дійство. Я вичитав, що в Індії слонів тренують. Маленькі слони. Його забивають на поводку, колышек, і він там цілий день ходить, в итоге він там вливається із сил. И все. И после этого вырастает слон, он уже большой этот слон, тут же колышек его держит, такое вот сознание, если было бито. И вот вопрос у меня давно такой есть. Есть то, что заложено, сформировалось в раннем детстве каком-то, да? И так работает психика, что как бы мозг, он кладет в какую-то там долгую-долгую память, много событий, да? И вот есть какие-то практики, которые помогают вытащить и осознать себя, почему я вот такой, а не вот такой. Потому что есть, допустим, генетика определенная, которую ты не повлияешь на нее, например, рост, там, цвет волос и так далее. А есть вещи, которые программировались на протяжении жизни в раннем возрасте. Вот интересно, как вот, можно ли как-то это вытянуть? Давай наразі відповім я, а потім ми між собою поговорити, окей? Принаймні, з такої точки зору, як я це сприймаю. Ми це можемо робити на техніках бхавани, але, скоріше, нам потрібно не витягнути цю річ, а замінити її альтернативною. Тобто, уявимо собі якусь сім'ю, умовно, з трьох людей, там мама, тато, син. І тато може бути взірцевим, може бути... Давай. Просто вопрос в тому, інтересно, чому я там, или там, не знаю, там, мой друг, знакомий, вот именно так сформировался, таким вот став, понимаешь? То, что можно работать okay. изменениями, это я понимаю, да, есть разные практики. А есть ли практики, которые помогают осознать, что привело именно к этому? К этому кризису? Ми можемо це проаналізувати, ми можемо це простежити, але в цьому, щоб що? Треба ж спомнити, а ти... Окей, але воно не грає особливої ролі. Давай таким чином, я прямо зі своєї сторони скажу, як я це бачу. Умовно кажучи, я кожен раз, коли там щось кажу, роблю. І це дуже дратує мою дружину, умовно. І мені потрібно це вирішити.
їй абсолютно все одно, що, ну, звідки це з'явилося, чи хто мене цьому навчив, та, і її жодні логічні пояснення, на що я це роблю, їй не поможуть. Їй потрібно, щоб я перестав це робити. Відповідно, в моїх мені потрібно придумати нову альтернативну дію, яку я не буду виконувати, ну, тобто, щоб в мене був вибір. В мого мозку був вибір між одною дією і другою дією. Ми можемо насправді робити практики типу самадхи, та? Типу сам'ями, коли ми концентруємось, наприклад, чому я агресивний, або чому я дію таким чином. І прям в'їдатися в них, і гіпотетично, технічно ми маємо в якийсь момент згадати. Та? Тобто мозок наш кожен раз отримує порцію агресивної концентрації, він розуміє, що для чогось нам це та й потрібно. І рано чи пізно він дійде до того, що ми отримали, що, наприклад, от як я розповідав про цю дівчинку, яка згадала, що вона там в 2 чи в 3 роки впала в воду і захлинулася. Вона це змогла пригадати. Але, по суті, якби вона цього не згадала, а просто робила альтернативну практику, щоб змінити свій паттерн, свою модель поведінки, ну, для неї би конструктивно нічого не змінилось. Окей? Я? Так. У мене є питання до другого типу. Там. Це означає, я просто хочу поставити. Так, так, звісно, все окей, все гуд. Ще тривіальніше запитання. Це про те, що мене хвилює якесь питання, бо я хочу в чомусь розібратися. Я сідаю, грубо кажучи, думаю про це і проводжу якийсь внутрішній діалог з собою. І тут ще таке питання витікає з цього. Як не брехати собі, грубо кажучи, як не блефувати якось цей внутрішній діалог? Вести діалог питаннями. Ну, тобто, що, ну, не знаю, умовно, от, якщо про листя, то, ну, чому? Як це відбувається, чому це так, а це отак, адже от в одному випадку це так, а в другому це так. Тобто мене... Це не про те, що я шукаю в собі відповідь. Ні. Я питаю, питаю, питаю. Так, і просто заряджаєте це питання, тобто, щоб ваш, тобто ідея в чому? Наш мозок дуже, ну, типу, це неймовірний комп'ютер, там про нього купа різних всяких досліджень, ви можете точно їх почитати, але в ньому стоїть захист, ну, це батьківський цей, навіть, контроль, який обмежений з дуже маленьким функціоналом. Ну, наприклад, я проходив курси з гіпнотерапії, і нам тренер розповідав про те, що він працював у швидкій допомозі волонтером. І за час його праці волонтером йому двічі доводилось ампутувати людині кінцівку на місці. Тобто немає часу на те, щоб давати людині анестезію. Зазвичай це дуже болісно, коли нам відрізають кінцівку. От. Але за рахунок гіпнозу він досягав повної анестезії в цих людей. І ці люди спокійно переходили. Ну, тобто їм, ну, якби, та, ну, не приємно, але це не було боляче. Та, і вони могли, ну, наскільки це може бути. Тобто, по суті, він досягав рівня медикаментозної анестезії от, при ось таких моментах і дуже швидко. Тобто, по суті, в нашого тіла є такий функціонал – знеболити собі якусь ділянку тіла. Але ми до нього не маємо доступу. Також він нам розповідав, знову ж таки, якщо повернутися до практики згадування, про те, що... Окрім роботи, от дійсно, коли в людей є якісь проблеми, є люди, які приходять на гіпнотерапію для того, щоб пережити, наприклад, Різдво, коли йому було 5 років. Тобто просто поринути у стан дитячого щастя, радості, от неймовірного цього дива. І людину можна перекинути туди, і вона буде дійсно там знаходитись 2-3 години, проживаючи це заново. Тобто ці всі спогади, вони законсервовані в... ну, прям по пробірочкам є. Але в нас немає до них доступу. Ми можемо дуже віддалено щось пригадати. І, по суті, всі ці техніки медитативні, вони пов'язані, ну, якби їх, вони направлені на те, щоб ми отримували дедалі більше і більше контролю над цим організмом, над нашим мозком і над його функціоналом. Good? Тоді третє – це про конструювання якоїсь альтернативної реальності, куди я себе там... Для формування досвіду. Ну, технічно так, ми конструюємо альтернативну реальність для того, щоб просто отримати новий досвід, ну, для того, щоб нам не довелося, умовно, так, що з прикладу, нам не довелося чекати моменту поховання батьків, ми могли отримати цей досвід і стати вже конструктивнішими, якіснішими і вже якось змінити свою поведінку. Ну, практично це про те, щоб сісти і
Так, якщо так дуже спросити, то так. Ну, так, good. Ще є питання, друзі? Все окей? Як потрібна перерва, треба чай, кава, туалет. Всі живі, здорові? Good. Їдемо далі. Отже, почнемо ми з того, що ми перше будемо йти якось потрохи до практики. Якщо ви будете сьогодні займатися медитацією ввечері, я дуже сподіваюся, що кожен з вас зарядиться позитивом, збере для себе інформацію і спробує хоч, ну, типу, так вже в це включитись. Вам потрібно буде зайняти якусь позицію. Та? І ми говорили про те, що поза лотосу, ну, типу, недоступна особливо для всіх, і не обов'язково вона нам потрібна. Отже, ми поговоримо про прості позиції і складні позиції. Взагалі, що вам важливо розуміти? Знову ж таки, та медитація – основний орган роботи, основний м'яз – це мозок, який буде працювати в цей момент. І, відповідно, питання до позиції тільки одне. Нам потрібна достатня кількість кисню. Якщо ми будемо сидіти в позиції зю, якось прям супер скручено, легені не будуть відкриватися наповно, відповідно, ми не будемо отримувати тої кількості кисню, яку можемо отримувати. І, відповідно, наш мозок буде буксувати. Я думаю, ви знову ж таки знаємо, якщо ми сидимо довго в задушливому приміщенні, там, але ці, хто порозправляв спину, нам стає важко, ми стаємо сонливими, нам ліниво і некомфортно. Натомість, якщо ми дихаємо активно, якщо ми на природі, то ми відчуваємо себе більш бадьоро. Відповідно, і проблематика позиції ґрунтується, в першу чергу, на цьому. Тобто, для початківців, взагалі забити на положення ніг, важлива пряма спина. Можна медитувати, сидячи на кріслі. Поставити крісло, випрямити собі комфортно ноги, вирівняти спину, і тут буде окей. Єдине, не робіть, да, отак. Та? Ну, типу, Міша сказав, можна на кріслі. Типу. Стараємося не опиратися на стінку, для того, щоб ми могли саме підтримувати м'язами цю позицію. Якщо ми хочемо бути більш так приобщитися російською та до індійської позиції, ми можемо сидіти або на колінах і п'ятках, або вон як дядечко називається позиція сукхасана, або проста позиція, в нас її ще називають по-турецьки, та просто схрестили ноги та сіли на підлогу. І тут в будь-якій з цих позицій важливо, щоб нам було комфортно. Ще одна така штука, це коли от люди сідають в сукхасану, в них через 3 хвилини терпне нога. І вони такі, я сказав, що буду 20 хвилин. От, типу, хоч хай відвалюється, я буду прям сидіти. І ми розуміємо, що якщо нога болить, ні про яку далеку ментальну роботу, процеси згадування, концентрації вже немає мови. Ми весь час будемо дергатися на нашу ногу. Відповідно? Нога ж може бути предметом концентрації. Ну, так, але зазвичай ми його не беремо. Так. От. І в такому випадку для нас найважливіше зробити для себе все можливе, щоб нічого в нашому тілі нас не відволікало. Це сюди ж питання того, що без хатха-йоги медитація не працює, та? Тому що якщо ми працюємо постійно зі своїм тілом, воно фізично більш-менш в комфортному стані, нам буде з ним легше домовитись. Але от, наприклад, той же ж дядечко, він сидить на умовному рушничку, тобто він підняв таз вище, за рахунок цього спина розрівнялася і коліном та тазобедреним суглобом простіше. Також ми можемо підкладати подушки або вальки під коліна окремо. Знову ж таки, щоб оцей рух назовні під силою тяжіння не створював дискомфорту. Насправді ми можемо обкластись хоч як турецький султан подушками з усіх сторін. І це буде ок. Також одною з класних таких штучок – це сісти під стіну. Але знову ж таки сісти не з'їхавши тазом, а так, щоб ми торкалися крестцем, лопатками і потилицею до стіни. Тобто трьома точками, тоді ми маємо ідеальну рівновісь. І якщо ми потрохи-потрохи почнемо з'їжджати, кладемо поперек, ми відчуваємо це, що ми лягли на стіну, і ми можемо знову себе якби повернути туди увагу і вирівняти себе. Як перевірочна ще така річ, ну, до неї просто треба звикнути з часом, але вона, в принципі, дуже ужиткова. Якщо ми відчуваємо, що нам недостатньо кисню, ну, типу, от ми там теж десь з'їжджаємо, десь повзаємо, ми можемо зробити глибокий вдих і з фіксацією уваги на яремну ямку. Тобто ми робимо, потягнули її вверх
і спина стає автоматично в правильну позицію, відповідно лопатки пірнають назад. І це можна робити, якщо ми до цього звикнемо, це прям більшість проблем з осанкою воно вирішує. Тобто ми там десь ідемо по вулиці, такі вже додому, доповзаємо після робочого дня, такі окей, стоп. Надули себе як повітряну кульку, розрівнялись і пішли далі. Чому позиція сукхасана або повний лотос, коли ноги в цій позиції, є такою найбільш розпіареною і найбільш вживаною? Є ідеї? Так? Фільми. Ну, але фільми, вони ґрунтувалися на ще чомусь. Мені здається, що вона не універсальна, і типу в неї доволі важко сісти. І якщо ти вже сів, до тебе можна якось... Не чіпатись. Яка? Ну, насправді все прозаїчніше. Є всього дві речі. Перше, це те, що трикутник – найбільш стійка фігура. Відповідно, якщо ми сидимо на табуреці і ми раптом заснули, добре, якщо ми почнемо рухатись вперед. Але якщо ми почнемо падати в бік або назад, то ми можемо добряче себе дюкуркнути. На колінах і п'ятках так само. Ну, не так високо, як з табуретки падати, але теж цілком нормально. І навіть якщо ми підемо носом в підлогу, то можна добряче розбити ніс. В сукхасані більшість людей головою не дістане до підлоги. Попереду себе. І якщо вони будуть падати, то за рахунок ваги ніг ви будете якби пом'якшувати цей удар. А другий момент в тому, що у індусів до 19 століття тупо не було крісел в побуті. Вони всі сиділи отак по-турецьки. Вони так їли, харчувались, проходили навчання. Тобто весь процес побуту життя був побудований саме з цієї позиції. Окей, більш складніші позиції є такі, як сікхасана, це от той хлопчик зверху, такий не дуже чіткий. О, треба буде поміняти фотографію. В ній ми сидимо на п'ятці однієї з ніг, тому що мама казала, що сидіти на підлозі погано для здоров'я. Направду, дуже прикольна позиція, от якщо ви десь їдете в якусь з там фестиваль, якісь події, де у вас немає можливості якось по-людськи сісти на щось і немає якоїсь карематіка, ще чогось, то це прям досить прикольна позиція, досить зручна. Наскільки може бути зручно сидіти на власній нозі, ну, але порівняно окей. Є півлотос, це коли в нас тільки одна нога закладена, як от в того дядечка в помаранчевій футболці, а в нього прям дуже хороший лотос. Я для прикладу привів вам дві картинки хорошого лотосу і поганого лотосу. Тобто пів лотосу на картинці тут немає. Хтось може мені сказати так на хлопський розум, що в позиції в дівчинки не так, як в дядечка в помаранчевій кофті? Нога висить, єс. Вона ж не притягує, тут не видно другої ноги. І губу вона закусила. Ну, губа – це взагалі дуже важливо. Без посмішки нічого не працює. От бачиш, дядько посміхається і все в нього добре. Дві речі. Перше, це те, що висить нога. Тобто, давайте я тут так навіть підійду і тисну. Та от нога ось тут, вона провисаюча. Другий момент, подивіться на стопу. Стопа розслаблена і вона в критичному натягнутому положенні. В того ж дядечка обидві п'ятки торкаються тазобедрених суглобів. Тобто це значно глибше потрібно було б закласти ногу. Але разом з цим в нього немає жодного напруження на гомілковий суглоб. Якщо ми от в таку позицію лотоса сядемо на 20 хвилин, в якийсь момент, рано чи пізно, ми отримуємо вивих. Просто м'язи втомляться тримати оцю нашу стопу до себе, і вона зробить в другу, ну, якби, випаде з суглоба. Тому краще на табуреці, ніж отак. Ну, чесне слово, в мене в самого був вивих такий, тому не треба так. Тут я можу вам прям добре розповісти. Основна ідея – це те, що нам, знову ж таки, потрібна пряма спина. І позиція має, тобто наше тіло нам має не заважати займатися практикою. Якщо ви можете закласти дві ноги за голову і стояти на голові, і при цьому вам комфортно бути так 20 хвилин, будь ласка.
Але якщо у вас все болить, крихтить, там, бо зазвичай навіть просто сидіти на табуреці 20 хвилин просто з рівною спиною, там вже тут щось скигли, там ниє, а тут щось чухається, там затікає. І, ну, це просто потрібен час. Та? Тобто дайте собі час, спокій і простір. Окей. Питання. Так. Чому саме 20 хвилин? Це такий універсальний об'єм часу. Получається, якщо ми медитуємо в цих 3-5 хвилин, по суті, практика перша, перших 5 хвилин, вона, по суті, не відбувається, тому що ми не докладаємо зусилля. Більше 20 хвилин, враховуючи те, що у людини запас концентрації в 3 години, в початківці, на добу, це занадто виснажливо. Тому починаємо з 15-20 хвилин, і дуже рідко практика триває до півгодини часу. Направду, навіть в продвинутих якихось школах зазвичай йде 20 хвилин, потім інтервал, 20 хвилин, інтервал, 20 хвилин, інтервал. Таким чином. От. Я як в шкільній програмі 45 хвилин, є просто умовна та якась середня температура, з якою люди можуть плюс-мінус бути зосередженими між плювками з ручки, та от десь так. Окей. Лайфхаки. Лайфхаки – це, напевно, моя улюблена складова, тому що коли ми починаємо займатися от практикою прям сидячою, ми зустрічаємося з величезною кількістю проблем, про які ми навіть не думали до того, як не сіли. Оце перший раз, і не зрозуміли, скільки це щастя і радості приносить в процесі. Отже, для того, щоб ми простіше увійшли в ритм практики, я дуже рекомендую займатися медитацією в одному і тому ж місці і в один той самий час. По суті, це певний умовний рефлекс. Так само, як ми йдемо на кухню і в нас з'являється слинка, бо ми думаємо про те, що ми йдемо в сторону холодильника і там буде щось смачненьке, тут відбувається приблизно та сама річ. Ми знаємо, що в нас є певний простір. В ідеалі він обладнаний для вас вже подушечками з різними там символами, благовоніями, все, що хочеться, туди можна запхати, можна все звідти винести навпаки, якщо все дратує. От. І у вас є власний простір, в якому ви робите певну роботу. Це як от ми кажемо те, що в тренажерному, ну, коли ми в забалакуюся вже трохи. У практиці в тренажерному залі найважче прийти в тренажерний зал. Якщо ми вже прийшли туди, вже перевдяглись, ми вже в просторі, в якому всі довкола тренуються, і ми вже хочемо, не хочемо, але якийсь один зайвий підхід та й зробимо. От. Так і тут. Ми створюємо для себе умовну звичку займатися певною діяльністю в певному місці в певний час. Якщо в нас немає можливості займатися в одному і тому ж місці, хоча б час намагаємося зберігати. Звісно, якщо не виходить зберігати ні то, ні друге, то краще робити хоч щось, ніж не робити нічого, але ну, ідею, думаю, ви вловили. Зробіть це місце дійсно надихаючим і комфортним. І враховуйте досить багато речей, насправді, в подальшому потрібно враховувати, так особисто для себе. Ну, наприклад, гіпсокартонні стіни теплі. На них можна опиратися і не мерзнути. Та довколишні інші стіни цегляні, вони будуть прохолодні, будуть тягнути по спині. Облаштуйте для себе простір таким чином, що якщо ви живете не одні, щоб ви могли там знаходитися і не створювати дискомфорту для оточуючих. Та? Тобто, якщо ви вирішили сісти в прохідній кімнаті, бо вам там приємно, от, але у вас 10 чоловік, 2 собаки, 3 кота, то ну, типу, погана ідея. Краще зайняти якусь іншу кімнату. Знову ж таки, створити для себе оці умови в плані подушок, в плані якихось надихаючих речей, можливо, якийсь блокнот, та, якийсь записник для своєї практики. Тобто, щоб все було під рукою, і вам не потрібно було кудись бігти, кудись рухатись і так далі. Направду, кожен для себе це якось опрацьовує таким методом тику, та, тобто ми щось робимо, і розуміємо, що нам хочеться це, але ну, дозвольте собі це зробити, і чим швидше ви це для себе зробите, тим більше вірогідність того, що ви не злетите з практики, та, не скажете, а сьогодні не зроблю, а завтра теж не зроблю, а післязавтра сирена, то вже не буду робити, ну так що так. От. Далі це мінімізувати відволікання. І це не просто виключити мобільний телефон, от, це дійсно підійти до всіх живучих в просторі і сказати, мене 20 хвилин нема,
Та, от просто лишіть мене в спокої і не рухайте. Це дійсно зайняти оцей максимально віддалений від вас простір, вимкнути всі піщалки, кріхтєлки, оці всякі штуки. Ну, з дітьми складніше вимкнути, але щось придумайте. Та. Ну, чим менше буде цього всього, тим буде краще. Також дуже важливо розуміти процесність. Тобто в нас організм, якщо ми, наприклад, активно перетренувалися, одразу після цього займатися медитацією не дуже окей. Тобто, особливо, якщо ми говоримо не про йогу, а про важкі інтенсивні тренування, тому що організм зайнятий відновленням. І, в принципі, навіть на йозі ми завжди робимо спочатку шавасану, якийсь період відновлення, і після цього ми можемо приступити до практики медитації. Те саме відбувається з процесом травлення. Якщо ми поїли, в нас організм зайнятий тим, щоб це все переварити. І на це йде досить багато ресурсу. Тому поїсти і сісти медитувати – погана ідея. Краще зробити все те саме, але навпаки. Тобто зайнятися практикою медитації і після цього піти поїсти. І якщо вам хочеться прям дуже інтенсивно качати саме оцей скіл в практиці медитації, є класна ідея «не медитував, не їж». От, злямзав я її в Дади Садананде. От, але ідея дуже крута. Тобто в нас немає умовного рефлексу медитувати. Фізично нам про це нічого не нагадує. Але в нас є фізичний голод, коли нам організм підказує, що пора би піти поїсти. І якщо ми під нього підв'язуємо практику медитації, ми 20 хвилин помедитували і отримали плюшку. І наш організм такий, ага, я, типу, от як ідея з походом до холодильника, вона пов'язується так само практика медитації, що ми щось зробили і після цього отримали винагороду. Ну, типу, собака Павлова, та, якби рефлексотерапія, але нічого з цим не поробиш, ми все-таки в більшості свої просто високоінтелектуальні тварини. Якби це кепсько не звучало. Так. Регулярність важливіша за тривалість. Цілком може бути так, що ви сядете сьогодні і зрозумієте, що через 5 хвилин це з веселої практики стало для вас карою небесною. Бо все болить, все нудно, складно, скільки можна ще сидіти, а там як очікування триває довше, ніж коли ми стоїмо біля мікрохвильовки, і час іде супер повільно. От, тобто таке може бути. І в такому випадку не гвалтуйте себе. Почніть з того часу, який для вас доступний. Тобто можете просидіти 5 хвилин, зробіть не 5 хвилин. Те саме стосується, якщо у вас супер перевантажений день. Ну, наприклад, ви там вийшли в 6 ранку з дому на роботу, прийшли в 2 ночі, і типу ще Міша казав, медитацію треба сьогодні зробити. Ну, аврал. Ну, виділіть цих 5 хвилин, але якось себе зберіть. Додайте їх в цей простір і підіть спати. Та. Але ця тенденція того, що ви щось робите щодня, вона є неймовірно важливою, в принципі, в будь-чому. І, зокрема, в практиці медитації. Якщо вам щось некомфортно, незручно, не, знову ж таки, я вже говорив все, але ще раз повторю, не дратуйте себе цим, та, не приносите себе в жертву, і не насолоджуйтесь процесом страждання, та зробіть для себе умовно комфортний простір. Тобто у нас буде перша базова практика якась в тому, щоб ми для себе все обладнали, відчули це, та сіли, посиділи, затекла нога, значить щось підклали, десь там підклали, десь там в спині незручно. Ну, тобто дійсно зробили для себе цей простір таким, в якому ваше тіло не буде страждати або буде мінімально страждати, я вже бачив. Можна йти просто до позиції лежачі. Позиція лежачі в йозі кажуть, що навіть наймудріші не здатні медитувати в позиції лежачі. По одній простій причині дуже багато людей навіть сидячи засинає. Тобто ми при повній фізичній неактивності дуже інтенсивно працюємо розумом, і розум дуже енергоємкий орган, і він просто каже, типу, треба, вирубаємо світло,
щось він там багато споживає. От. І на бокову. Направду, це дуже така часта тема, тому я не по приколу сказав про те, що якщо ви заснете з табуретки, то падати високо. Це, ну, дійсно така річ досить актуальна, особливо на початках, але навіть серед таких вже прошарених мастистих йогів, коли там вже типу, 100-500 раз, зараз все. От. Норм цілком. Тому лежачи погано медитувати, от, а сидячи стараємось собі дійсно все обладнати. І тепер стосовно того, як ж нам зрозуміти, коли пройшло 20 хвилин. Бо є така тенденція в медитуючих медитувати десь отак. Я раджу ставити таймер. Таймер зворотнього відліку, як для куховарення на кухні. Чому не будильник? Будильник вам доведеться встати і вимкнути. Тобто, ну, або він ще лежить поряд, все одно треба буде відкрити очі, нажати на кнопочку і вимкнути його. Деколи, особливо, коли ми говоримо про більш просунуті практики, типу цієї ж концентрації або проживання якихось подій, нам потрібно трошки більше часу. І ми хочемо побути в цьому стані трохи довше. Тому ми почули сигнал, там умовний якийсь там вгонг, такий бом. І ми знаємо, що ми якби межу свою пройшли. І якщо нам потрібно ще щось допрацювати, ми цілком маємо цих там 3, 5, 7 далі час, але ми знаємо, що ми вже типу свій мінімум відпрацювали, та, свої підходи зробили. Ну і все чудово, нам ніяким чим можете долучатися, хоча вже пізнувати трохи. Також я не раджу використовувати ці палички-ванялички, от, а замість них раджу використовувати аромамасла. Тут теж дуже проста штука, якщо є в повітрі хоча б невеличкий відсоток диму, це зменшує кількість кисню, який втягується легенями. Причому там, ну, я зараз не ручаю за цифри, але приблизно так, що там, типу, 1/10 в повітрі диму зменшує там в 2 рази кількість повітря, яке всмоктується легенями. Ви можете це потестувати, зробивши там кілька затримок дихання нейтральних там на свіжому повітрі, і потім подиміти паличкою в кімнаті, провітрити навіть після цього, і все одно подихати, ви відчуєте, що буде різниця. Тому, якщо вам потрібен якийсь запах, якийсь отакий простір, або вас запахи відволікають, і вам потрібно перебити якісь зовнішні запахи чимось, то дуже класно використовувати або ефірне масло просто як якісь кулончики є такі, то можна накапати, воно вам буде біля себе пахнути або десь собі намастити. Якщо олія не викликає подразнення і не спалить вам шкіру, бо таке теж буває, тоді просто треба хорошу олію прям. От. Або на аромалампу. І остання штука, про яку я вам розповім, вона мега така прям, насправді дуже помічна, особливо на початках, хоча більшість людей її не роблять. Це ефект пірнальника. Річ в тому, що в нас ще до народження закладений рефлекс затримувати дихання під водою. Тобто навіть немовля, яке не говорить, не ходить, ми опускаємо в воду, і воно цілком нормально вміє це робити. Нам важливо не стільки затримання повітря, скільки процеси, які відбуваються в цей момент. Тобто знижується пульс, заспокоюється розумова діяльність, тому що розумова діяльність активно споживає кисень. І нам стає спокійно і легко, і комфортно. Ми можемо дуже швидко пройти в такий врівноважений, спокійний стан. Що для цього ми робимо? Перед практикою медитації. Ми вже собі все приготували, в нас там лампадки стоять, музичка якась грає. Хоча, до речі, музику не раджу включати, але знову ж таки, якщо у вас сусіди в цей час там сверлять стіни, то краще включити якусь музику на тло, щоб вас зовнішні шуми не відволікали. Ми мочимо холодною водою кисті, лікті, стопи коліна і отут під пупочком. Просто мокрою долонькою. Це прям супер неприємно, але нічого не вдієш. І це запускає в нас цю біологічну ідею про те, що ми зайшли в холодну воду. І після цього спокійно йдемо собі, сідаємо, а наш організм вже перелаштувався в потрібний нам спокійний, комфортний стан. Відповідно, якщо до цього вам довелося би хвилин 5-10 себе заспокоювати, особливо з незвички, якщо ви там ще прийшли з якоїсь там таке з дискотеки, такі прям тут треба помедитувати, а ще там в голові пісні грають, якийсь двіж, ну, тобто
оця штука дуже є помічною. Ну і в принципі, знову ж таки, на базовому рівні, як піти там сполуснут, прикласти і сісти, і це такий міні-ритуал перед початком практики. Питання, побажання, можливо, в кого хтось стикався з якимись проблемами, з тих, хто вже медитує, які я не озвучив, і вам потрібна якась поміч в тому. Так. Так, про що треба думати, коли ти медитуєш? Чи це буде потім? Пім-пім. Це було. У нас спочатку має бути ціль, і тільки після цього ми думаємо, яка з цих практик нам підійде. От базової концентрації і оцих трьох. І тільки після цього ми йдемо медитувати. Як алгоритм, зараз я розповім, що ми можемо конкретно робити після лайфхаків, але як алгоритм в подальшому, особисто для себе я випрацював такий. Коли в нас вже достатньо базової концентрації, щоденно ми робимо практику згадування. І ми її робимо просто тому, що в нас завжди є що згадати. Ми якимось чином прожили той день, і ми можемо, навіть якщо він день сурка, він все одно не дуже схожий на, якось є якісь відмінності між ними. А якщо в нас вилазить якась модель поведінки, яка нас не влаштовує, наприклад, ми все життя робили там якусь дію, а тепер ми розуміємо, що це не відповідає нашому статусу, або ми тупо не хочемо більше так робити. Ми починаємо робити практику бхавани, або якщо ми розуміємо, що ми вперлися в щось, або в нас є якась задача, яку нам потрібно вирішити, ми переходимо до іншої практики, відповідно до практики сам'ями, щоб отримати самадхі і зрозуміти якусь інформацію. Коли ми отримуємо результат, ми знову повертаємося до буденного згадування. Такий алгоритм зрозумілий? Є? Yeah. Сам ставити при собою якусь мету? Так. В нас може бути, це може бути по-різному. Направду, в кожної людини це по-своєму. Ми можемо, наприклад, сказати, проаналізувати себе і зрозуміти, познайомився сьогодні з людиною, я їй потиснув руки, і в момент відпускання її руки я забув, як її звуть. І це прям проблема, особливо, наприклад, там для мене, там та як для викладача, тому що людей приходить дійсно дуже багато, багато важко запам'ятати, але мені потрібно запам'ятати цю людину. І мені потрібно тренувати пам'ять. І відповідно, я беру практику для тренування пам'яті і я її напрацьовую. Може бути такий момент, що з людини з пам'яттю все окей, але вона розуміє, що вона, наприклад, умовно, в сімейних стосунках поводиться, як її батьки. І їй це не подобається. Відповідно, їй потрібно, немає змісту робити практику згадування і картати себе кожен день. Я знову роблю отак по-свинськи, я так не хочу. Їй потрібно моделювати поведінку. Тобто вона має зрозуміти, а як би я хотів себе поводити в цій ситуації. Після цього створити для себе проживання цього ж досвіду, тобто що в цій ситуації ця людина діє інакшим чином. І проганяти це в себе в голові знову і знову і знову і знову, щоб мозок зрозумів, що ця подія безпечна. Тому що в більшості своїй наш мозок вибирає те, що ми вже хоча б раз робили, ніж щось альтернативно нове. Тому що там якби є прогнозований результат. Але якщо ми це вигадуємо і ми утримуємо це в голові, в тому числі не просто провели подію, а й наслідок цієї події. Там ми якби це розгорнули, ми побачили це все. Наш мозок розуміє, що ми не вмремо, скоріш за все, від цієї події, від того, що ми зробимо якось по-інакшому. І результати плюс-мінус прогнозовані. Там насправді це дуже, в мене є величезний курс, там близько 8-10 годин от таких лекцій, де я буду дуже прям прицільно розповідати про цю штуку, і ми насправді плануємо його тут так само проводити. Тобто це така перша велика лекція. Ми хочемо подивитися, наскільки людей буде багато і скільки людям буде це цікаво. Наступного тижня, в понеділок, в цей же час, я буду читати знову ж таки цю саму лекцію тут. Тому якщо вам сподобався той формат, якому я це подаю, і ви маєте ще якихось знайомих, друзів, ви можете їм порадити зареєструватися, прийти послухати. І якщо нас береться ком'юніті та людей, які би хотіли рухатися далі і вивчати це, то ми будемо проводити тут повноцінний саме великий курс. Окей, але поки що так, базово, я. То якщо по-простому, то медитація – це просто робота над собою. Людині це не, вона це не робить само по собі, тобто ми дуже рідко думаємо про те, що ми робимо, як ми робимо, який ми маємо про це, результат цього.
І ставити цілі собі перед медитацією дуже просто. Просто подивитись на себе і сказати, що у самому собі тобі не подобається. Так. Відповісти на це питання і просто над цим працювати. Так. Дуже просто. По суті, все елементарно. Забирати книгу психотерапевтів. Так. Ну, направду, якщо я ще тільки до психотерапевтів повернусь і дам слово, окей? Не всі речі ми можемо самі до себе докопати, або нам потрібно дуже багато часу для того, щоб туди доритись. Тобто, оцей фаєрвол в нашій психіці, він не просто так створений. Ми можемо зрозуміти, що якщо б ми от прямо сьогодні пам'ятали усе в ідеальних барвах, все наше життя, увесь біль, який в ньому відбувся, всі підстави, які нам зробили люди, всі розбиті колінка, та, там, або там, якісь травми. І ми це прям кожну мить ми там типу, згадали і прям там все болить. Кількість самогубств була б значно більше. Відповідно, нам потрібно дуже. Наша психіка має бути впевнена в тому, що згадавши це, ми це переваримо. Або нам потрібно обходити цей фаєрвол різними техніками, зокрема от гіпнотерапії. Тому у психотерапевтів буде завжди дуже багато хлібу, тому що багато людей не планує настільки інтенсивно тренувати свою психіку, щоб самостійно до цього дійти. Так. Якщо мета медитації нічого не думати, ні ніяких там цілей, просто відключитися. Угу. Тоді це не практика медитації. Ну, хочеться повтикати, можемо включити Ютуб. Ну, погортати стрільку. Щоб в голові нічого не було. Розуми включився просто співати. Поспати можна. Ну, дивись. Закриваючи очі, ти хочеш включився, не закриваючи очі. Таке буває чи ні? Ну, таке однозначно буває. Питання в тому, навіщо? Ні, ну справді це хороше питання. От. Окей, ну. По-перше, ми можемо просто сісти в ту ж позицію. Якщо нам це потрібно, ми відчуваємо, що нам потрібно просто зібрати себе. І це буде практикою концентрації уваги. Ми, наприклад, перемістимо концентрацію уваги на дихання. От все довкола щезає. Ми з закритими очима, ми слідкуємо там, за диханням або за серцевими ударами. І просто знаходимося в цьому часі. Це буде дуже базова, дійсно, практика розвитку концентрації. І в нас може бути інакша ціль. Та? Ми можемо, типу, от, зібрати себе в кучку та, от, після того якогось важкого розбитого дня. І таким чином це дійсно спрацює. Ми можемо використовувати практики релаксації, типу практики шавасани, та? Коли ми лягли і розслабились. І для цього є дуже величезна кількість різних аудіо, типу там річечка тече, сонечко на нас світить, і вам дуже добре і спокійно. Їх деколи теж називають медитаціями здебільшого. От, але при цьому там немає роботи активної. Тобто, тому їх некоректно називати медитаціями, але це теж класна практика, практика релаксації. І це теж працює, це окей, це норм. Тобто ми можемо відчувати, що ми виснажені, і нам просто потрібно спокій, тиша, якийсь мінімальний власний простір, хоча б в власній голові. Так, в кабінет. Так. Мене питання щодо часу, бо я іноді розумію, що, наприклад, зранку медитувати мені або в мене стільки речей, які мені треба зробити, поки я типу в ресурсі ранковому. Я не можу, наприклад, виділити час на медитацію. А от речі, про які ви говорили, умовно, ефект пернальника, це дуже цікаво, мені хотілося спробувати. Але якщо я це буду робити перед сном, я медитую, то напевно мені розхочеться спати через ці холодні відчуття. Ви просите де 20 хвилин, і воно щезне вже це відчуття. Тобто цілком. Цілком нормально. Загалом, якщо медитуєте перед сном і у вас достатньо міцний, такий жорсткий матрац, щоб він не прогинався, можна медитувати прямо в ліжку, після цього просто лягати і засинати. Це теж дуже класна тема, але важливо, знову ж таки, щоб таз не провалювався і ми не сиділи з округленою спиною. Тобто ми своїх 20 хвилин відмедитували, лягли, навіть не розплітаючи ноги, вони там самі потрохи розрухалися і нам не потрібно це вставати, кудись рухатись. Стосовно часу, по моєму особистому досвіду, запланувати ранок значно простіше, ніж запланувати вечір. Тобто, якщо в нас є якийсь певний ритуал, ну і умовно, от зараз я, наприклад, я встаю в 8 ранку кожен день, і от в мене починається день. І я хочу додати 20 хвилин практики медитації.
мені достатньо вставати в 7:40. Просто на 20 хвилин раніше, ну на 25, щоб ще 5 хвилин почилити в ліжку, та, і потім зібратися і зробити все те саме, але по суті я зробив 20 хвилин практики і далі мій день весь продовжується. Ввечері ж, якщо ми говоримо про практику медитації, ми можемо піти в гості, ми можемо кудись поїхати, не доїхати, бути десь в дорозі. І може відбутися купа всього. В тому числі від того, що від нас напряму не залежить. Ми можемо, типу, не сісти в маршрутку, відповідно, приїхати на півгодини пізніше і вже, типу, не попасти в свій час. От. І дуже мало людей, які будуть настільки ярими фанатами, такі, типу, 8 вечора, типу, я прям в центрі міста, все, 20 хвилин мене нема. Ну, я знаю таких людей, але це прям, ну, я так особисто не роблю, і я прям пишаюся цими людьми, що в них є так, настільки прям серйозні стежені, бажання от прям так вкалувати. От. Я відповів, чи маю ще щось уточнити? Окей. Добре. Якщо ми говоримо про практику запам'ятовування, то логічно її робити перед сном, бо ми аналізуємо день. Як її можна робити? Ми можемо зранку буде робити її важче. Ну, тому що нам доведеться згадати через проміжок в 8 годин. Але це цікаво, бо ми завтра. Так, це буде важче. Це як прозгадувати вчорашній день. Так. Ну, взагалі тоді простіше розпланувати сьогоднішній день, тому що ти згадаєш, що ти не зробив минулого. От. Тобто, ну, направду, в цих всіх практиках ми їх сьогодні дуже так поверхнево торкнулися, просто щоб у вас була якби повнота розуміння теми. От. Але, ну, наприклад, кожному в форматі курсу, кожному блоку присвячено 2 години лекції, відповідно, тиждень часу. От. Тобто, і в тиждень у вас є, відповідно, на практику кожного з підходів, і ви можете ще й, ну, прожити це, зрозуміти, що не виходить, де не виходить. Тобто, ну, у нас сьогодні така оглядова екскурсія. Але так, ми можемо полегшувати практику, можемо її ускладнювати. Наприклад, я по довгу служби, так би мовити, я викладаю ще хатха-йогу, і я даю практику медитації в кінці. От, але вона не може тривати 20 хвилин при півторагодинному ліміту на заняття. Відповідно, це там 5-10 хвилин часу. І я тоді не даю людям згадувати весь день, а даю їм згадати тільки практику, яку вони зараз робили. Але згадати її, знову ж таки, максимально повно. Послідовність позицій, їхні відчуття в тілі, а що вони при цьому думали, чи вони кляли там мене, чи не кляли за те, що я їх загортаю в гудзи, а що було з диханням. І потім порівняти свій стан до початку заняття і після заняття, що в них змінилось. Ну, насправді це дуже крута тема, тому потім в ускладненнях можна віддаляти час. Та? Тобто, наприклад, після сну зранку можна ще пробувати згадати сни. І це ще прям, тому що там в тебе є якась опора, принаймні, в реальності. А коли ти згадуєш сон, типу, ти собі домальовуєш чи ти згадуєш? І оцей момент, він, типу, дуже такий хиткий. Ми можемо ускладнювати практику, наприклад, якщо людина згадує за 20 хвилин лише півдня, тобто вона прям дуже добре все пам'ятає, це, в принципі, вже достатній рівень, вона може якось ускладнювати. Або віддаляти, або брати якийсь певний ефект. Дуже круто працює, наприклад, пригадати всі переписки. Якщо ви дійсно сидите в месенджері, згадати, в якому месенджері, з ким ми спілкувалися і про що. От. І потім це можна прям протестити, тобто можна дістати телефон, подивитися, перечитати, зрозуміти, а блін, я оцій людині щось казав і навіть не пам'ятаю про це нічого. Тобто це дуже класна техніка, але це вже якби трошки складніше. Тобто з цього стартувати явно не потрібно, бо ну, буде складно, будемо злитися на себе і так далі. Ще питання? Все? Все good? Давай. Та чудово. Ну, нас поки не виганяють. Ну, направду, це дуже добре, що питання є, і це логічно, що питання є в людей, які це вже робили. От. Так. Своєю суттю це як вести щоденник, тільки в себе в голові. І чи має сенс щось записувати після цього? Якщо ви практикували перший тип? На початках можна звести щоденник, єдине, що це забирає дуже багато часу. В форматі курсу я пропоную вести аудіо щоденник, але зробити таким форматом: провести практику медитації на 20 хвилин і після цього просто наговорити. І
це використати скоріше для тесту. Тобто ми проходимо тиждень, в кінці тижня записуємо ще одне, і ми можемо порівняти, наскільки більше деталей ми згадали, наскільки довшою є аудіодоріжка банально, і так далі. І при цьому це не забере стільки часу, скільки ми б писали від руки. Ти пишеш, ти трошки звучаєш. Так, так. От. Але як варіант можна вести щоденник. Просто знову ж таки, в щоденник ми зазвичай, ну, принаймні, здебільшого, люди не записують прям максимально дотошно весь день, а пишуть якісь вагомі, суттєві для них речі, які для них якось там повпливали та, на сьогодні, які щось найголовніше. А тут ми навпаки намагаємося пригадати якомога більше дрібниць, на які ми зазвичай не звертаємо уваги. Просто для того, щоб наш мозок привчився бути уважним і для того, щоб налагодити контакт між свідомим і підсвідомим. Good? Окей. Отже, будемо потрохи рухатись до завершення. В нас буде дві практики. Якщо ви хочете починати просто медитацію, ви можете робити їх взагалі самостійно, і я вам вже буду в певною мірою не потрібен. Ви просто робите ці дві практики, а далі самостійно підключаєтесь до себе цими речами, які, про які я вам вже сьогодні трохи розповідав. Або, якщо ви будете їх це робити, і нам вдасться запустити тут повноцінний курс, і ви їх будете робити, у вас буде вже класна, хороша база для того, щоб кльово рухатися вперед. Тобто буде така маленька, ну, не маленька, така нормальна, серйозна фора. Отже, перша практика – це практика розслаблення. І вона якраз виглядає як той шаблон, з яким я дуже борюсь. Нам потрібно просто сісти і ні про що не думати. Але ідея тут скоріше в чому? Ідея в тому, щоб ми відлаштували простір і відлаштували тіло. Тобто, знову ж таки, якщо ми сідаємо перший раз зразу з якоюсь задачею, а до цього ми ніколи не сиділи 20 хвилин, 99 зі 100 людей будуть мати якісь проблеми. Буде щось затікати, боліти, терпнути, чухатися і так далі. І на цьому етапі нам потрібно це влагодити. Тобто це може зайняти один день, це може зайняти тиждень. Виставити всі валіки, подушечки, себе все обкласти і просидіти просто 20 хвилин спокійно і комфортно, щоб ми не сиділи в телефоні, не читали книжку, а просто побули наодинці з самим собою в оцих 20 хвилин, і тіло нас не відволікало. Може здаватися дуже такою, типу, а що то робити, але насправді це, ну, неймовірно важливий фундамент, тому що якщо ми його пропускаємо, ми потім будемо, знаєте, як з один кросівок вдягнути, весь час будемо шпортатися, десь чіплятись, битись мізинцем і так далі. Тобто це прям неймовірно важлива складова, і краще їй присвятити, ну, от, повноцінний тиждень часу, якщо він є в запасі. Якщо ви відчуваєте, якщо ви сіли сьогодні, 20 хвилин пройшло, нічого не болить, все отлично, круто, можна рухатися далі. Але, ну, не форсуйте це. І використати максимум кількість лайфхаків з тих, що вам потрібно. От в цьому. Тобто, знову ж таки, себе до цього прилаштувати. Та? Як в книжках Карлоса Кастанеди полазити по квартирі, знайти своє місце, та? Свій кут, свій простір, де вам буде зручно це робити. Та? Зробити це логічно, осмислено, та? Не просто вбухнутися аби де. Подумати, що вам може бути потрібним. Скачати собі якийсь оцей таймер, вимкнути мобільний телефон. Ну, тобто, оце все, там, переговорити з родичами, хто живе в квартирі, щоб вам дали цей простір і цей час. І оце все облаштувати, це прям дійсно, ну, це велика робота, і з цього варто почати. Друга практика, вона буде пов'язана якраз з блокнотом. І їх можна робити паралельно. І десь через певний проміжок часу вони мали би по-хорошому зійтись в одну точку. Що ми робимо? Ми собі оце облаштували місце, ми беремо собі блокнотик і ми стежимо за тим, що в нас на душі, от прямо зараз. Або, можливо, якась була яскрава емоція протягом дня. Це насправді дуже актуально, знову ж таки, в теперішній час, тому що, по суті, це практика буддийська, яку потім взяла психотерапія і зробила з цього КПТ як протокол для медитативної, ну, для індивідуальної самокоригуючої практики, але по суті це, ну, типу, це медитація, така прям квінтесенція того всього. Ми зловили себе на якісь емоції. Ми можемо це зробити, записувати ці емоції протягом дня. Типу, я от різко відчув, що мені стало сумно.
бо лекція скоро закінчиться, всі підуть, мені доведеться йти додому. От, і буде тоска, печаль. І я собі це записую. Я відчув от то-то, то-то. Які в мене через це думки? Я собі це буквально кількома тезами. Тобто вам знову ж таки не потрібно витрачати кілька годин на записування власних мемуарів. Просто так дуже-дуже спокійно. Які в нас думки, які в нас емоції і як ми це відчуваємо фізично? Чи в нас там стискається в грудях, чи ми хочемо якось там закритися, хочемо побути одні, чи навпаки нам хочеться кудись втікти, там, в якусь компанію, в натовпі ніби забутись, чи там покурити, чи ну, ще щось, ну от все-все-все. І ми для себе робимо такий список і... В ідеальному варіанті, коли ми вже пройшли перший етап, і це в нас вже налагоджено, ми сідаємо в практику медитації і робимо аналіз. Тобто ми сіли, і в нас виходить, з одної сторони, ми зафіксовуємо свій розум на дуже невеличкій ідеї, та на аркуші паперу, на якому буквально кілька слів. З іншої сторони, ми згадуємо ситуацію, в якій ми це згадали, і ми розуміємо, а чому я так думаю? А через що, що було причиною цієї ситуації, цієї думки, цієї якоїсь ідеї, яка в нас відбулася. Після цього ми ловимо себе на ідеї, які ж емоції ми проживали, і чому ці емоції виникли, чи колись ми проживали вже щось схоже раніше. Тобто ми це все пробуємо проаналізувати. Які в нас думки, які в нас реакції в нашому тілі. І чи вони мають насправді місце бути. Ми дуже часто себе накручуємо на якихось речах, так? Наприклад, в ситуації ми сумуємося через відсутніх близьких, і нам стає емоційно страшно, та? Тому що ми якби відчуваємо себе незахищеними. Але технічно нічого не змінилося довкола нас. Ми як були там в своїй квартирі зі своїми стінами, нам там нічого не загрожує, наскільки це можна зараз казати в сьогоднішніх реаліях. Та? І загалом все окей, все добре. Якби цей страх і це переживання, воно тільки в мене в голові. Об'єктивно в цьому немає підстав. Та? Чомусь, коли ці ж люди їхали у відпочинок, або коли ми їх не бачили півроку просто тому, що ми живемо на сусідній вулиці і йти в гості трохи далеко, ми не переживали ті самі емоції. От, а зараз, коли ситуація інакша, вона більш стресова, ми це переживаємо, бо нам хочеться цієї близькості, ми хочемо відчувати якесь вузьке коло людей довкола себе, і що за нами хтось попіклується в разі чого, і ми через це відчуваємо якісь такі речі. І, відповідно, ми можемо це проаналізувати, ми можемо з цим працювати, переосмислювати, і створювати для себе якісь альтернативи. Ми можемо зловити, наприклад, як ми поводимо себе в плані наше тіло. Як наше тіло себе поводить, коли нам сумно, та, або коли нам страшно, і ми якось там скручуємось. І як ми себе почуваємо, коли ми там на сцені розповідаємо щось, або ми на своїй роботі, на своєму місці, коли нам активно, нам добре. Тобто це не тільки про все негативне. Ми зловили якусь хвилю, якусь класну картину подивились, чи хороший фільм. І ми собі можемо це занотувати. Я подивився класний фільм, в мене от там такі-то емоції, такі-то думки, і моє тіло зараз почуває себе так-то і так. У вас, виходить, з'явиться такий блокнот з набором патернів, з набором того, що я думаю, що я відчуваю, і як себе відчуває моє тіло, як моє тіло реагує на мої думки і відчуття. І потім ви зможете з цим бавитись. Ви, наприклад, відчуваєте якусь хандру, відгортали листочок, де ви відчували себе добре, прийняли позицію тілом інакше, і ваш мозок такий, і він насправді це психологічно працює. Є одна з таких прям суперрадикальних технік для людей з депресією, їм вставляють олівець в зуби. От, прям так, до упору, та, до щелчка. От. І ідея в тому, що людина посміхається. Мозок сприймає навіть оцю агресивну та спрацьовану річ все одно як посмішку. І на гормональному рівні організм починає працювати інакше. Він починає перелаштовуватись, він починає випускати потрібні нам гормони, змінювати загальний гормональний фон, і людина стає більш веселою, більш життєрадісною. Наскільки це можна бути з олівцем в зубах. От. Але це дійсно так працює. І вже з цієї бази вам буде значно легше. Тобто ви зможете дійсно концентруватися в цих 20 хвилин на практиці. Ви будете це напрацьовувати,
Не сваріть себе, це ще один важливий туди до лайфхаків момент, але вже після практики. Скоріше за все, це буде виглядати приблизно так. От ви вже там 3 дні насиділися, вже знайшли зручне місце, сілися на подушечку, все розклали, всіх попередили, сіли. Взяли собі листочок там згадувати щось чи аналізувати, і от ви щось аналізуєте, а потім такі... Так, ну от, коротше, зараз я це закінчу, треба буде там написати знайомому, ми з ним зустрінемося, а по дорозі від нього треба буде зайти в магазин, а в мене немає готівки, вони там не приймають готівку, значить треба в банк, там термінал працює, не працює. І мозок ваш далеко-далеко пішов. І так відбувається насправді завжди, ми просто за цим не стежимо. Наш мозок це такий а баба галамага. Але в якийсь момент ви кажете собі, блін, я ж медитую. І повертаєте себе знову в точку. І починаєте це напрацьовувати. І ви знову, от якщо в нас є ця точка, ви знову десь якийсь час ви в ній жужите, потім ви знову кудись пішли своїми думками, там на закупи, потім і повернулись. Це буде знову, і знову, і знову, і знову. Є такий термін, як медитативна ромашка. Тобто цей от процес блукання нашого розуму, він відрізняється від побутового тільки наявністю ядра, наявністю цієї точки, яка не дозволяє, ну, яка дозволяє нам весь час повертатися в неї і продовжувати. І якщо ми це будемо робити регулярно, то з кожним разом це коло воно буде зменшуватись, і в якийсь момент ми просто будемо в цій точці всі 20 хвилин. Хороший показник концентрації – це якщо ми відволікаємося не більше 3 разів за 20 хвилин. Але якщо ви промедитуєте, сьогодні просидите 20 хвилин, а в реальній медитації буде хвилин 3, не сваріть себе. Ну, типа, це цілком норм, всі з чогось починають, і це навик, який просто потрібно розвивати. Тобто теж буває такий момент, коли там людина типу, а, в мене нічого не виходить, я нічого не буду робити, то не моє, от, і так далі. Тобто, ну, є речі, для яких потрібен хист, та, нам, наприклад, от, ну, але навіть якщо ми говоримо про малювання чи про музику, то насправді 97% це дупо години. Це кількість часу, який ви готові присвятити на працюванні навику. І ви будете хорошим спеціалістом в тій чи іншій сфері. Геніальним – не факт, бо цих 3% геніальності ніхто не відбавляв. Але ви будете все одно кращими за більшість, якщо ви будете докладати до цього час. Good? Питання? Якщо неприємний день, не буває такі дні, які не хочеш згадувати, хочеш прийти і лягти спати скоріше. Наприклад, сьогодні вранішній нагорі мені дуже було приємно згадувати. Так. Ну, бо було страшно, було панічно, у всіх різне. Так, а ми це, ну, в контексті практики згадування ми не аналізуємо те, що відбувається. Ми просто згадуємо це як те, що ми прожили, і все. Тобто проживаємо ще раз. Проживаємо ще раз. Негативні ці емоції. Так, так. Ну, стосовно військового часу, це, напевно, складніше, і тут можуть бути якісь умови, але, насправді, це питання дуже актуальне в побуті, те, про що я розповідав. Що. А можна я не буду згадувати 8 годин робочого дня? Ну, я вже і так там отак сидів, типу. От. Або можна я буду згадувати тільки роботу і не буду згадувати повертання своє додому і оці всі, типу, як мені там в'їдають мозок чайною ложечкою. Та? Якщо ми згадуємо цілий день, то ми згадуємо цілий день. Насправді, ну, типу, ми все одно будемо його аналізувати по чесноку. Типу, хотілося б нам чи ні, просто ми до цього не прикладаємо зусилля. Ми докладаємо зусиль для того, щоб згадати. А цей процес аналізу, він відбувається якби сам собою на фоні, і він вносить певні корективи в наше життя. Тобто, якщо ми про щось замислюємось, та, ну, тобто, нам це було некомфортно, та, от якась ситуація. Але з іншого сторони, була повітряна тривога. Прильот відбувся хвилин за 20 після повітряної тривоги. Ну, тобто, що ці всі люди робили на шиномонтажі в цей момент, та? Ну, якщо вже так про то пішла річ. Тобто, вони були попередні, це був їх свідомий вибір проігнорувати небезпеку. От. Ідея буде в тому, що ти так робити не повинен. Так, і це буде конструктивно. Так, тобто, ну, якщо ми це, ну, ми це якби викреслимо зі свого дня,
і зробимо вигляд, що цього не відбулося. Ми не винесемо нічого конструктивного для себе. Якщо ми прожили цей негатив, ми його побачили, але ми можемо зробити для себе якісь певні конструктивні висновки, вчитися на чужих помилках, бачити якісь нові речі в цьому всьому. Так. От з приводу аналізу, я розумію, як відбити всі емоції, їх зловити, але аналіз – це ти можеш розповісти саме процес, тому що ну, аналіз я можу просто на лупі собі крутити, я такий нещасний, і мені так погано. Але я розумію, що аналіз – це ну, нам потрібно щось зробити, але ще аналіз, чому я це відчуваю, і це ж якийсь план, так? Спочатку ти це відчуваєш, потім чому я це відчуваю, а потім що з цим робити? Чи є між цим ще якісь... Проміжкові стани? З самого процесу. Процес аналізу мається. Так, я розумію, зараз я прикину в голові. От. Ні, це клас. Насправді я дуже люблю хороші питання. І чим більше їх, тим воно завжди веселіше. Нього, тому що ну, потрібно поставити собі, мабуть, ще відповідь на те, чому з тобою це відбувається, чи насправді воно має з тобою відбуватися. Чи є для цього. Чи є для цього причина? Так. Ну, тобто, воно ж відбулося. Ні, дивись, якби чи є для цього об'єктивна причина? Тобто, наприклад, якщо от ми візьмемо цю ідею, я сумую через відсутність близьких, і мені страшно, я не знаю, чи я колись побачу, і я через це відчуваю гнів там, або страх. Об'єктивно, ну, зараз в нас умовно є для цього ситуація. Ну, наприклад, в мене там поїхало багато рідних за кордон, мене можуть покликати в армію, я не знаю, чи я їх побачу, я можу через це стресувати. Але можу я на це вплинути якось? Зараз ні. Технічно, доки я не в армії і не на передовій, великий шанс того, що я загину тут, якщо я дотримуюся всіх переваг, ну, не настільки ж, типу, не незначно вищий. Та? Якщо я подумаю про те, що навіть якщо мене заберуть на передову, маючи там кореляцію втрат, загальну кількість військ, я розумію, що там шанс вижити, ну, типу, шанс померти десь 1 до 30. Тобто статистично теж не супер великий. Це навіть якщо ти прям супер на фронті. А його ще мене ж навіть в армію не забрали. Та? Типу, але я вже тут переживаю. І насправді, в такий момент, коли ми оцей аналіз проводимо, що ну, типу, насправді все от тільки тут. Візуально, зовнішньо нічого не змінилось. В мирний час таких речей теж дуже багато. Наприклад, ми можемо переживати стосовно того, що нам не дадуть підвищення, хоча ми хочемо тільки поговорити про це підвищення з директором. Директор взагалі не в курсі про те, що ми хочемо підвищення. Ми ще для цього нічого не зробили, але ми вже маємо стрес і переживання, і люди можуть попасти в депресію, і врешті не піти навіть говорити з керівником про те, що вони би хотіли якогось підвищення, а керівник може сказати, та, молодець, та, без проблем, на. От. Або людина може прийняти для себе рішення, якщо мені не дадуть підвищення, значить я буду шукати іншу роботу. От. І це буде, ну, типу, це буде конструктивнішим, ніж сидіти і тримати в собі ці переживання, боятися і нічого з цим не робити. Так. В чому принципова різниця, наприклад, ну, ти розповідав про етапи і цілі, які вони бувають різні. Чим це відрізняється від того, що я просто їду в автобусі, відключився, пішов у думки і почав це пропрацьовувати? Ну, тому що я це саме роблю. Окей. Дивись, якщо ти це саме робиш в автобусі, ти мега крутий чувак. Прямо 100-500 респектів. 999 людей нічого не роблять в автобусі, вони слухають музику в навушниках, або вони зайняті якимось просто обмірковуванням самим собою. Це перший момент. Другий момент, практика медитативна, коли ми от сидимо, але вона, в принципі, вона може бути в динаміці в автобусі. В тому, що ми весь час повертаємо себе до якоїсь концепції. Тобто ми не просто розтікаємося думками в якомусь просторі і обмірковуємо його самі з собою. Ми весь час тримаємо себе в точці. І насправді, чим складніша практика, тим ширший буде простір, в якому нам треба себе утримати. Тобто, умовно, практика співання мантри в голові ментально, зафіксувати свою увагу або на диханні, це дуже просто, у нас дуже вузький об'єкт. І нам потрібно тримати дуже мало ваги в просторі. Разом з цим,
тримати весь спектр емоцій і переживань, коли ми створюємо простір, в якому ми проживаємо якусь ситуацію, отримуємо альтернативний досвід, і при цьому не відволікатися і не погіршувати якість нами переживаємих емоцій, це значно більший об'єм роботи. Тому, але якщо ми не навчилися тримати фокус в маленькій точці, то чим більше це буде точка, тим менше ми будемо мати цієї стабільності, хоча здаватиметься нам, що ми її маємо. Просто тому, що ми можемо по ній літати, і якби краї значно більш розмиті. От. Тобто основна ідея практики, по суті, якщо ми так дуже-дуже, ну, блін, давайте я навіть, я мотну, ой, не в ту сторону. От, ну, це важлива складова, і ну, я знаю, що деколи люди зляться, типу, все і так зрозуміло, що тут це все пояснювати по 10 разів. Але це прям дуже складно, дуже важлива базова річ. У нас є мета. В конкретному варіанті в нас є мета проаналізувати свої стани, зрозуміти, наскільки вони взагалі актуальні, наскільки і що ми можемо з цим зробити, щоб почувати себе добре і не почувати себе недобре. Якщо в нас оця от штучка спрацювала, ми досягли мети. Для цього, щоб цю мету досягти, ми маємо алгоритм. І ми докладаємо зусилля в підтриманні цього алгоритму. День за днем, доки не досягнемо потрібного нам результату. Паралельно з цим ми і тренуємо концентрацію уваги. Якщо ні на що, крім концентрації уваги, в нас немає зусиль, ми можемо зафіксувати увагу на диханні і просто 20 хвилин побути в цьому просторі, в спокої, в тиші, певною мірою навіть відновитися, та, тому що ми зібрали себе якби в кучку. Good? Ще питання? Друзі, все. Ну, типу, я можу так весь день. Я, як це? В нас, дивіться, буде ну, має бути повний запис, буде відео. Воно, я не знаю, чи воно розміщується чітко на... Все? Немає останньої сторінки. Ай-яй-яй, там було так... А, ні. Окей. Там мала бути гарна сторіночка з моєю фотографією і з контактними номерами, але її нема. А пропагувати з розміщеними очима? Тут дуже багато. Це вже, типу, мільчайшості. І якщо ми візуалізуємо, значно простіше робити це з закритими очима, звісно. Але є більший шанс заснути. Взагалі є, ну, типу, в середовищі йоги величезна кількість суперечок на цю тематику. Навіть в тому числі, наприклад, про дихання Капалабхаті. І от його робити з закритими очима чи з відкритими очима. От, ідея в тому, ну, типу, якби є різні сторонники, що коли ми робимо Капалабхаті, це якби активізуюче дихання. Якщо ми робимо його з закритими очима, то закриті очі – це, типу, стан до сну. І ми, якби, включаємо і симпатику, і парасимпатику в противагу, і це нам заважає. О, тобто ми, ну, коротше, не мали би про це, що треба робити тільки з відкритими очима. Я би тут сказав вам просто не паритися цим, от, по-хорошому, і відчуйте те, що вам зручно. Комфортно вам так? Кльово. Засинаєте, відчуваєте, що